радіо. І вже у нас у студії з'явився гість. Це член громадської організації закарпатських угорськомовних студентів. Проанонсую відразу нашим радіослухачам, що ми наразі будемо говорити про благодійну акцію «Допоможи ближньому». От навушнички або вдягти навушники. Алло. Добре. Так. Алло, я вже близько на підході. Добре, я чекаю. У мене вже все готово. І чим взагалі займається? Угу. Долюби мене до сльози, до поскриптуму, до молебни. У собі мене вознеси до несказаних слів хвалебних. Долюби мене до зими, досмакуй до останніх літер. І в наступне життя візьми спомин теплий, мов літній вітер. Долюби мене до пісень, у яких не потрібен приспів. І коли охолоне день, жоден спогад не буде прісним. Все, злазь. А, вона знає. Давай. Дозвольте мені увійти у ваш дім, тихенько постукавши у двері дубовії, мило всміхнувшися, сісти за стіл, чашечку чаю випити в спокої. Нишком на вашу красу споглядаючи, усмішку ховаючи за порцеляною, дозвольте мені так безмежно кохаючи забути, що серце моє давно зранене. Пані, ви так елегантно і стримано сховали за маскою ніжність чаруючу. Невже я не в силах зламати крижину ту і хоч раз заснути вами милуючись? Пані, навіщо ви так поступаєте, холодом сиплете в душу і зранену? Сумом на мене так споглядаєте, наче колись для вас був я янголом. Дозвольте мені увійти у ваш дім, тихенько постукавши в двері дубовії. А знаєте? Ні. Краще, певно, мені далі блукати у темряві спогадів. Маєш усе, а разом з тим нічого. Живеш ти гордо, праведно, але боїшся пізнавати чужого і до людей говориш холодно. Ти кажеш, що сім'ї тобі не треба, що бути наодинці – саме те. Але як виникне якась халепа, у тобі знов прокинеться святе. Можливо, ти подзвониш мамі і в батька запитаєш, як життя. Згадаєш, як молився в храмі. До тебе вернуться ті почуття. І от задумайся ти на хвилину. Чи варто відрікатись від сім'ї? Бо ти відламуєш від дерева стеблину, яка вже не розквітне навесні. Ну що, ще скажеш, що сім'ї тобі не треба? Що бути наодинці – саме те. Зелені очі підведи до неба, промовивши я дякую тобі за все. А ви все
курсі, що зараз буде міжнародний фан. Мене давно далеко видно. А ви в курсі, що зараз буде міжнародний фан. Може звіз. Ти моя вуаль від цього світу. Я твоє найперше полотно, де лягає так несамовито наше розсинхроване кіно. Я не винна. Ти не винен двічі, винний цьому клятий режисер, що задумав нас з тобою в січні, а відзняти не прийшов тепер. Тож давай, сьогодні, у партері, на балконі зберемо юрбу там, без камер, злючих режисерів, я покажу, як тебе люблю. З намірового масштабу. Ну що ж. Як саме уявляєш ти собі цей малюнок? Я готуюсь до середньовічного фестивалю. Хотів би щось приблизно таке, як на цій піраміді. Дуже гарно. Я тобі покажу варіанти, які можу запропонувати. Подивись, ось такий білий дракон тобі підійде? Так, красивий, класний. Добре, тоді малюємо білим кольором. Білий дракон малюємо. Пробач, драконе, що був необачний. Раніше тебе не помічав. У кришталі силует лик твій на покутті. Ти безмовно стояв. Друже дракони, ширяв ти майже вічність. У забутті на краю Альфа Центаври. І знаю тоді твоя драконяча гідність. Тебе вертало щоразу у хмари. Величні дракони, можливо, і нас на скрижалі. Вписали в ракаші добродії. За наші подвиги та перемоги вдалі. Згадай вдячності очі благії. Білі дракони, став ти героєм сивих казок, сокотячи біотеки та злату. І королівства не знали війн та поразок, лицарів перед тобою схилилось багато. Знай, дракони, Яресвіт тебе не покинув, хоча опинились ви по різних епохах. До побратима він уже ринув, вдалечінь по незвіданих чертогах. Драконів уявляють різними. Дракони добрі і лихі. Вони вигадані і реальні одночасно. Хтось з них живе на дальніх планетах, та більше за все ж на Землі. Різні на вигляд і колір, та у мене є свій білий дракон. Можливо, і ви з ним колись політаєте. Закінчила. Як тобі? Класно. Ну, нарешті мій друг зі мною. Дякую. Будь ласка. Принципові. Принципові не живуть заради кішок. Вони такі, як є, без усіляких дешевих домішок. Принципову впізнаєш одразу, вона скаже правду в очі тобі щоразу. Ця жінка без типових фальшивих усмішок, не соромиться вроду і не приховує зморшок. Принципові жадають лише сміливих та сильних, приймають до себе не всіх, лише на тіло прихильних. Принципові лишаються завжди собою і байдуже щецькуватимуть навкруги юрбою. Сміливі світу цього принципові, характери з-поміж маси у них нетипові. Таких називають ненависно стервами, бо вони ж прекрасні і своїми міцними нервами. Хай все кружляє навколо брудними гривнями, хай досягаються цілі псевдокоханнями, хай утримуються стосунки жіночими псевдориданнями. Принципові досягають завжди цілі більшої, собі не зраджують, не одягають маски іншої. Принципові не чують слабких застережень, бо мають у собі свій непідвладний стержень. Друг принципової не в'язень, не лизень, не блазень, він не лишить її, не зрадить і не втече. Він шукатиме завжди її плече, він буде з нею, коли руїна, війна і крах на біржі. Вона буде з ним, коли немічна, зла і повуха вір'є. О, во! Ти всі кричим. Егей! Егей! Во, супер. А мама на нас. Во, так. Деньги! Деньги!
Колись ти станеш дорослим. Ти матимеш сильні плечі, такі, що утримують небо і зорі від скромної втечі. На плечах лежатимуть коси тієї, що серцю так треба. І хтось лоскотатиме носом, і руки ховатиме в жеби. Ця хтось обійме твій пояс, і пальці запустить волоссям. І разом ви втілите, сину, усе, що у мріях збулося. Колись ти торкатимеш душі очима, що космосом синім і кисень дають, і душать, і геть позбавляють сили. Колись ти візьмеш в долоню тендітні жіночі пальці, життям поведеш у вальсі чиюсь вже дорослу доню, мій сину, маленький сину. Роки ще стартують лише, а поки тебе колише глибока і тепла тиша. Ти дишиш думками Бога. Я чую, це Він говорить. Це Він дарував нам диво. Життя дав. І ми щасливі. Хлопці, значить, тепер дивіться. Уважно дивимось на маму дивимось.